Лучани Раїса і Олександр, які проживають у мікрорайоні Луцького підшипникового заводу, кажуть, у квартирах холодно, тепло відсутнє. Немає. Як обігріваєте? Терпимо холод і все. Десь має бути на днях, казав. Мас понеділка чи що. А холодно? Ну, звісно, що холодно. Порив тепломережі стався на бульварі Дружби народів 5. За словами майстра підприємства «Луцьктепло» Юрія Рогожина, ремонт розпочали зранку. При запуску виявили витік води. Його треба устранити. От ми його устраняємо. У нас є спеціальна техніка, яка відділяє, де у нас є витоки. І вирішили, що там місце. Чоловік, який проживає у будинку на бульварі Дружби народів 5, не назвав свого імені. Про температурні показники у своїй квартирі розповів таке. Холодіно, вон їдемо, тікаємо звідси, щоб не мерзнути. Обоє вон відстають. Аварійний витік на тепломережі стався і на вулиці Щусєва. Маємо поміняти школу, 17-ту школу поміняти трубопровід. Поопали. Все буває, не вгадаєш. Старі труби. Коли район будувався, коли школа тоді вложили. За словами майстра підприємства «Луцьктепло» Сергія Малишка, тут роботи завершились. Ми кожного року проводимо профілактику, ми усуваємо витоки, але ми працюємо в режимі усунення аварійних ситуацій, ліквідації ділянок трубопроводів, на яких стався виток. Суспільне розповідали, що з 11 жовтня тепло подавали у дитсадки, школи, училища та лікарні. Як розповів речник «Луцьктепла» Антон Безносиков, станом на сьогодні усі медичні заклади, окрім двох, у Луцьку отримали тепло. Друга міська поліклініка на відродження, там ми готові подавати тепло, але є проблема з їхнім вузлом комерційного обліку, який при пуску показав, що він несправно працює, тому зараз вони проводять роботи з усунення цих недоліків. Інший об'єкт – це амбулаторія сімейної практики на вулиці Корольова, мікрорайон Вересневе. Там ми не можемо подати теплоносій, оскільки стався витік на вулиці Цукровій і через що витік на магістральному трубопроводі котельні, і через що змушені були зупинити роботу котельні і не подавати тепло у весь мікрорайон. Орієнтовно сотня багатоквартирних будинків у Луцьку отримала тепло, сказав речник підприємства. Подальший пуск тепла у багатоповерхівки триває. Петро Юровчик, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.